Всем привет! Я только что встретилась с мамой на Арсенальной. Мы сейчас собираемся идти на выставку цветов. Там выставка тюльпанов, цветов на Співочі Поле. Вот. Купили по яблочку, кушаем, очень вкусненькие. Сорт хороший. Я Людочку 3 недели не бачила. Ого. Дуже заскучилась за ней. Угу. Ми зараз на Співочі Поле підійдемо і будемо дуже раді там побачити все. В общем, погуляємо і вам поснімаємо. Да, поснімаємо вам. Бесплатно, вот я покажу, что мне правильно. Это из 4-часовой и 1,5-часовой. А там нам не шало, что долго было рассказано. Она тоже кажется. Итак, ну что ж, мы зашли уже на выставку. Это на следующий дверь, да? Да. Не хочешь веночки? Ну, не знаю. Вот веночек. Четутина. Ой, класс. Козачок. Мельничка дивиться. Ага. Ой, я сейчас бы там тоже освежилась. Все фотографируются. Ну как, освежилась? Ага. Очки шевелись. Я раньше ходила, фотографировалась, и никто. Все, ну давай. Так, давай. Вставай, я тебе так было хватит. Угу. Замок, да. Итак, мы взяли себе мороженое, у меня фисташковое и сникерс. Мама взяла себе манго и тоже фисташковое еще захотела, в разные стаканчики положили. Вкусное мороженое? Очень вкусное, красивое, класс. Итак, ребята, мы сейчас с мамой сидим, отдыхаем и общаемся. Она мне рассказала историю, как она вчера возвращалась домой с города Немиров. Вот, и сейчас мама расскажет свою историю. Привет. Привет, дочь. Ну, расскажи, як ти вчора? Де ти відпочивала? Добрий день, шановні українці. Я 26 числа їхала з Немирова в санаторій «Авангард». Дуже хороший санаторій, лікувальний комплекс, мені сподобалося харчування, але житлові умови. Умови не дуже сподобались, тому що дає совбез путівки дешеві, і тому що нам поселяють в корпус номер 1, де самі найгірші умови життя. Там крани відпадають, вода тече, холодильник дирчить, в кімнатах
не дуже хороші умови. Таракани, але... ти казала, таракани, да? Таракани бачили, і блофін мене покусали. Капець. Пригали. А потім я вже дуже хорошо відпочила, полікувалась хорошо, аналізи краще стали. Я їхала додому через Немирова до Вінниці. Дуже дешеві маршрутки. І я вирішила поїхати електричкою, тому що автобусом дорого. Я коли сіла на маршрут, на електричку, на Жмеренька, Київ, 7.25, 26 числа. І ми так довольні були, там ще перевозили яблука в 10-му вагоні, дуже багато, тонами. Ну, не ви, ти обізнаєш. Не ми, люди дуже вагоні, багато фруктів везли. Да? Фрукти в ящиках везли. Це і, на продажу, так? На продажу, так. І дуже цілий вагон загрузили. А ми в 9-му нам дали білет. В 9-му вагоні 9-те місце. І ми сиділи біля 10-го вагона, коли почули дим, десь не доїжджаючи 50 кілометрів до Фастова. І почули дим такий пластика паленого. Потім почали бігати провідники і кричати, що пожар в 10-му вагоні, що ми перебиралися. Ну, я... А поїзд це время... Поїзд цей час їхав. І на ходу був. І, ми... і люди всі з 10-го почали тікати, ваш 9-й, да? В 10-му мало було народу, але теж перебігали, тікали. Цей дим, все, запах до нас пішов, ми тікали. І нам сказали бігти аж в перші, треті вагони. Ми бігли з чемоданами, з вещами, в мене руки больні. І я їлі дотаскала туди такі вещі, коротше, а потім сказали пригати з вагонів туди прямо в посадки, щоб тікати, тому що може зірватися. Ого. І ми тікали всі люди, тисячу людей з вещами на продаж везли люди свої харчі, продукти, там овочі, фрукти. І коротше всі люди тікали туди в посадки. І потім люди самі ж, самотужки, мужчини, відтолкнули два вагони, 10-й горів, і 9-й загорівся. І мужчини відтолкнули цих два вагони, щоб всі вагони не згоріли. Потім приїхала пожарка вже через півгодини, а потім ще скоро, тому що могли бути постраждавші. Мені стало погано, я навіть сіла на сидіння, не могла двигатися. Але сказали пригати, я не могла пригати, мені допоміг провідник мені знести чемодан. І ми всі стояли там, чекали, поки щось зроблять. І коли відцепили два вагони, його відсунули, мужчини самі своїми силами, без транспорта. І потім 8 вагонів, вийшло за метрів 10 від тих вагонів. І трошки почекали, потім нам сказали сідати, ми сіли в ті вагони. Знову дуже-дуже важко було туди вилазити, там висота висока, на полі якомусь ми зупинились біля Фастова. І потім за нами приїхав якийсь локомотив з димом, що димить, він не знаю, як називається, паровоз. Паровоз, і нас відвіз Фастов потихеньку. В Фастові нас зачекали, вже чекав на маршрутка, на Фастівська, на Київ 10 вагонів. І ми знову перейшли туди, всі люди в ті вагони. І з такою стресом, з таким ми доїхали до Києва. Діти дуже спугались, так? Да? Діти дуже злякалися, дуже-дуже багато людей, які таблетки пили, дуже погано стало. Тому що дим був по всіх вагонах пластиковий. Ой, це ужасне, саме ужасне. Якщо відчепили би два вагони, то згорів би весь потяг. І, коротше, виходить, що перед тим, як їхати в дорогу, вони не провіряють, що електрику, і загорілося від електрики. І ми потім приїхали в Київ пів четверто. Дуже важко добиралися. В Києві не робив ескалатор на ЖД вокзалі. Мені ще ЖД вокзал поломаний. Ще й ЖД вокзал. Зламався ескалатор. Я в руках несла чемодан і сумку. Я так намучилася, що в мене тепер дуже болять. Після тієї відпочинку мене хуже все болить, ніж до відпочинку. Тому що мені дуже-дуже дорога ця важка була. Тепер ми з дочкою зараз сьогодні вирішили трошки стрес зняти. Прийшли на співоче поле. Да, мені дуже подобається тут. Ми все знімаємо, і дуже гарно, погода дуже гарна. І спасибі дочці за те, що вона мене трошки звільнила від того стресу. Я і цьому я люблю дуже. І сина Руслана дуже люблю, і невістку, і внучку. О, і всім Богу, Господу Богу благодарна, що ми живі залишилися, і що все благополучно обійшлося. О, і я дякую за все Господу Богу це. Ось така от історія, ребята. Так що...
Не покупайте, не ездите на дешевых электричках. Да, потому что они очень старые. Подешевило. Чем дешевле электричка, тем имейте в виду, что в ней опасно, реально я опасно. Я прошу цей администрацию, чтобы повысили квитки и дали хорошую электричку, повысили в два раза квитки. Киевпасттранс или? Ну да, да? Киев, ну да. А, щоб... Ні, ЖД, вокзал там ЖД, отдельный. Чтобы повышали квитки, чтобы не дуже дорого, але щоб більше брали, щоб можна було зремонтувати електрику, все в електропотяги, тому що могли бути жертви і пострадати люди. Да, так що вот так от. Я вчора теж читала об этой ситуации, о том, що згорів два вагона электрички в інтернеті, да. И там фотографії вже, кстати. І твоя мама їхала в ньому. Вот, і моя мама попала в эту... Девятый вагон, где згорів он. Это не кстати, хорошо, ну, такое ЧП. Тікли звідти. Вот так вот. Такая вот история, мама поделилась. Да? Пока-пока. Вот и барашка, колобарашка мы нас закрывали. Где? Девочка с ними. Катя, Арина, убери, пожалуйста. Арина, ну, давай, сиди. А то еще бабушку будешь. Расскажи. И тут все. Двое из... Зашли покушать с мамой в Макдональдс. Взяла попробовать впервые, кстати, сыр камамбер. Вот так вот он выглядит. Поджаренный сыр. Тут ничего больше про него не написано, да. И также новый соус появился журавлиновый. Вот. И ролл. Вот. Картошка фри. Вредности. Да. Любишь Макдональдс? Люблю. Любишь? Приятного аппетита.